Здолбунівський центр адопції замайорів новими барвами. Кількаметровий непримітний сірий паркан притулку для тварин старанно розмальовують волонтери. Організатори акції називають проєкт міжнародним. Для його реалізації об'єднали благодійників і за межами України. Це буде така як певна фотозона і місце для фото, для спілкування з тваринами і людьми. Дуже хочемо залучити чим більше людей, бо хочеться показати, що люди є тією рушійною силою, яка може допомогти і зменшити кількість безпритульних тваринок, і подолати ці страждання так само на вулиці. Хочемо об'єднати і діток, і дорослих, і тварин для загальної такої цілі. Задля досягнення спільної мети майбутні українські художники передали для німецьких волонтерів патріотичні малюнки. Ті своєю чергою організували благодійний ярмарок у Швейцарії, а вторговані кошти передали для центру адопції. Вже тут, у Здолбунові, зоозахисники вирішили поєднати дві важливі мети: привернути увагу до тваринок, які потребують дому, потішити місцевих і відволікти їх від стресу. Долучились до такої акції і небайдужі здолбунівчани. Близько вже 5 днів ми над цим працюємо. Запрошуємо усіх бажаючих приходити, долучатися, допомагати. Ми завжди усім раді, і тваринки завжди чекають на вас. Приурочили створення стріт-арт об'єкту до Дня Незалежності України. Тому символічно тварини зображені на тлі прапорів, аби пересічні люди бачили, що навіть у погані часи можна знайти позитив. Хочемо до Дня Незалежності, до 24 серпня, закінчити цей проект. По можливості зробити тут так само, окрім зображень, ще будуть там певні цікаві моменти, тому на 24 ми запрошуємо всіх. Двері Здолбунівського центру адопції будуть відкриті для усіх охочих і 24 серпня. Зокрема, усі відвідувачі матимуть змогу провести час із тваринками, які повсякчас чекають на людську увагу. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.